В одному з найдавніших міст світу в Самарканді такий папір робили ще 14 століть тому. Його вважали дуже якісним. За легендою, секрет його виготовлення дізналися від полоненого китайського воїна. У Самарканді почали виробляти папір наприкінці 7-го, на початку 8-го століття. Тоді в Казахстані біля річки Талас араби воювали з китайцями. Коли араби перемогли, то взяли в полон китайських солдатів, серед яких були і вчені, і ремісники. Давній спосіб виготовлення паперу відродили в узбецькому селищі Кунігіль, що біля Самарканда. Роблять його з волокон шовковиці або тутового дерева. Для цього беруть однорічні гілки, замочують на 2-3 дні, потім знімають кору. Після цього волокна варять приблизно 5 годин. Особливість шовковиці в тому, що в ній є всі необхідні інгредієнти – клей і крохмаль. Додавати нічого не треба. Проварені волокна потрібні за допомогою водяного млина, потім кашку вимочують у формах. Якщо треба, підфарбовують натуральними барвниками, далі кладуть під прес, а відтак висушують. Улітку на сушіння йде 3-4 години, узимку 3-4 дні. Після цього папір полірують за допомогою каменя. На виготовлення 200 аркушів йде 1,5 тижня. Самаркандський папір називають шовковим. Його довго вважали еталоном якості в усьому старому світі, бо він був гладким, шовковистим та довговічним. Зберігався сотні років. Ще його називали султанським папером, бо був дуже дорогим. Не всі могли собі дозволити, тому друга назва була султанський, тобто королівський папір. Зараз на фабриці в Конгілі із самаркандського паперу роблять листівки, блокноти, сумочки і навіть одяг. Багато паперу експортують до Китаю, а ще його купують, щоб реставрувати давні книги.